Наталка Струк і Віталій Крутюков у мене в гостях. Привіт вам. Доброго ранку усім. Привіт. Приємно вас бачити у хорошому гуморі і у здоров'ї. Будемо зараз розбиратися, що вчора відбувалося в вашому ефірі, тому що дуже важливі теми зачіпалися. І хто, можливо, не бачив, той обов'язково зараз почує, які важливі слова, які важливі цитати вчора лунали. Почнемо, напевно, так із комендантської години, з того, що всіх зачепило найбільше. Так, так званої комендантської години – це те, що міняло верстку нашої програми і план цієї програми буквально на ходу, тому що один з наших гостей сказав, що прочитав цей пост в соцмережах Максима Козицького, голови Львівської облдержадміністрації. Ну, зрозуміло, що ми швиденько мусили це відреагувати, тому що, ну, поки що до таких обмежень на Львівщині не доходило. Тобто в нас є карантинні заходи, які 100% потрібно дотримуватися, але поки що повністю усім з домівок ще не забороняли виходити. Насправді, поки що не вдається також отримати і посткоментар Максима Козицького чи його прес-служби. Ми хотіли це буквально в прямому ефірі зробити. На жаль, це була пізня година, і об'єктивно, мабуть, голова облдержадміністрації Львівської вже не міг спілкуватися, але тим не менше його вчорашня заява на його офіційному Фейсбуці, вона була неоднозначна і, по суті, якщо говорити про комендантську годину, не пролунало в тій заяві саме тільки визначення комендантська година, а все решта, що в собі містить оці обмеження були. Давайте послухаємо Козицького. Звертаюся до кожного мешканця Львівщини, до кожного без винятку. Прошу вас утриматись від пересування і перебування у громадських місцях на цих вихідних з 13 години дня суботи до 6 ранку понеділка. Ці обмеження вводяться задля збереження нашого з вами здоров'я та мінімізації поширення захворюваності серед населення. Будьте здорові і залишайтесь вдома. Тобто таки вводяться. Виходить, але прошу вас, тобто там, бачите, було багато, про дорогі співчисники, прошу вас, і це стосується кожного, а обмеження вводяться. Насправді дуже багато питань, я думаю, сьогодні ми в наших ефірах будемо також і на телебаченні, і всюди цікавитися, що насправді буде. І якщо комендантська година, тоді виходить, що з 13-ї години завтрашнього дня і до 6-ї ранку мають не працювати усі магазини, правильно? Ну, мені здається, так, що от, так. Дивіться, от на Буковині принаймні вже, так? Так само, СЗС будуть закриті, продуктові магазини, але ми знаємо про ситуацію, яка зараз на Буковині, де найбільше розповсюдження. Фактично. Відповідно, усі мешканці нашого регіону мають підготуватися. Ну, щоб вони не опинилися в суботу ввечері, навіть якщо вони, можливо, і зможуть вийти з хати, якимось чином там приховати від цей вихід від правоохоронних органів, що також не варто робити, щоб не виявилося, що люди опинилися без продуктів, без там питної води, без хліба. Про це все треба зараз дуже чітко подумати. Без таблеток якихось, це теж є люди, яким необхідно піти, вийти кудись. І ми говорили з Антоном Геращенком, радником міністра внутрішніх справ вчора, про це якраз також, як будуть виглядати ці комендантські години, тому що інформація про це з'явилася раніше. І цікаво, що він сказав, що поліцейські, в принципі, роблять те, що попереджають і говорять з людьми. Вони, ну, якби не заточені на те, щоб йти і зразу вас штрафувати. Але легковажити з цим, звичайно, не варто. І хто знає, на якого поліцейського ви потрапите. Ми теж розуміємо, що люди серед них є різні. Тому краще не виходити, якщо рекомендуватимуть не виходити. Але коли ми запитали про комендантські години, він сказав про те, що це прийматимуть на місцевому рівні. Давайте послухаємо. Рішення по цьому питанню будуть приймати комісії з надзвичайних ситуацій місцеві. Поліція в даному випадку буде лише виконувати такі рішення, якщо буде порозуміння місцевої влади, якщо це буде дійсно обґрунтовано ростом захворюваності. На цей час немає необхідності вводити надзвичайний стан в країні. Ми йдемо через те, що рішення приймаються на місцевому рівні, там, де є необхідність, там, де є більш високий рівень захворюваності на коронавірус, і там ми разом з місцевими комісіями з надзвичайних ситуацій приймаємо рішення. Знаєте, зараз багато дуже говорять про, коли буде пік епідемії. Там головний санітарний лікар України пан Ляшко, Віктор Ляшко, говорить про те, що пік очікується на 14 квітня і, можливо, завдяки карантинним заходам цей пік України мене не поміченим. Відомий лікар Комаровський, якого слухають
сотні тисяч українців у Ютубі не погоджуються з цим і говорять, що пік уже, можливо, і минув. Але є інша історія, так? Ми ж пік від чого відраховували? Від моменту приїзду десятків тисяч заробітчан, які повернулися до України. І зараз ніби минуло 2 тижні, справді там спалаху нема, хоча за минулу добу рекордна кількість захворюваних, офіційно підтверджених, от щойно буквально оголосили, 311 людей. Але якщо говорити про піки, ми розуміємо, що цього тижня було Благовіщення, цього тижня Вербна неділя, наступного тижня Великдень. І треба дуже обережно підійти до святкування цих свят. І, до речі, все. Рекордна смертність так само, дивлюся, 12 людей померло. І якщо все-таки повертатися до цієї комендантської години, то коли в нас наші гості в студії про це почули, буквально всі, хто був, це і журналіст Микола Савєлів, і політики, і Володимир Гірняк, заступник голови обласної ради, вони насправді дуже скептично сприйняли це рішення нашої місцевої облдержадміністрації, тому що ну вони кажуть про те, що це не є зовсім законно, це обмеження. І те, про що каже Геращенко, ми не вводимо надзвичайний стан, тому що зараз потреби нема. Але от на місцевому рівні комісії з надзвичайної ситуації мають таке право рішення приймати. Ну, не знаю, давайте послухаємо Кошулинського, як він про це каже, і от чому він вважає це незаконним. Виявляється, що правоохоронці мають право на основі рішення якогось місцевого чиновника ставити КПП. Це що сталося? Це повна узурпація влади. Ніхто не має права, окрім надзвичайного стану і воєнного стану, обмежувати права і свободи. Вони втікли від відповідальності. Сьогодні за боротьбу з коронавірусом не відповідає ніхто. Ну, блокпости то ще таке, як ми бачимо зараз, порівняно з ситуацією. Ну так, кажуть, що мала би бути логіка така. Надзвичайний стан, тоді і КПП, тоді і, наприклад, комендантська година. А в нас чомусь йде все навпаки, і от, ну, будемо бачити, що з цього матимемо як результат. Зрештою, ми розуміємо, що в першу чергу, от ми далі підемо до прикладів того, як в інших країнах це відбувається, що в першу чергу це наша відповідальність. Тому що ми розуміємо, що за один день усі правоохоронні структури ідеально організувати комендантську годину, точніше не організувати, а дотримуватися того, аби всі не слідували цим правилам, дуже буде складно. Ніколи цього в Україні не було, так, і не зрозуміло, як будуть себе поводити люди. Тому люди мають для себе зрозуміти, що це їхня спільна відповідальність. Я от закінчу тему про релігійні свята. Церкви не закриті, вони проводять служби Божі, але є онлайни, так? І люди мають розуміти, що якщо є можливість послухати в онлайні, не заходити в церкву, не варто цього робити. Це складні для галичан, насправді, історії. Можливо, саме тому і це відбувається на Львівщині, де немає таких серйозних спалахів, як на Буковині. Ми розуміємо, що Великодні свята і Вербна неділя, і далі Великдень – це свята, які все-таки люди звикли проводити, в тому числі і в церквах, і під час масових скупчень, можливо, і варто дещо обмежувати, аби не було біди через 3 тижні, аби ми не сказали потім, ми чекали пік 14 квітня, а насправді пік прийде там на початку травня. І посиділи 4 тижні вдома, а тепер... А потім карантин продовжимо до середини червня. І про карантин, так, от про відповідальність і різних людей. В нас вчора були включення з інших країн. Ми спілкувалися і з Білорусією, ми спілкувалися і зі Швецією. Це 2 країни, можливо, 2 єдині країни в Європі, які на весь голос говорять про те, що ми серйозного карантину вводити не будемо. Ми кажемо людям соціальна дистанція, ми кажемо кав'ярням дистанція між столиками і просто за собою пильнуйте в першу чергу. Хоча, знаєте, от в Швеції вже також з нами вчора був один з очільників об'єднання спілки українців у Швеції, пан Андрій, він з одного боку каже, так, в нас нема жорсткого карантину, але вже біля лікарень, якщо не помиляюсь, десь центральної лікарні з'являються рефрижератори, як в Нью-Йорку, для потенційних поки що померлих, яких не буде встигати обслуговувати внутрішню лікарню МОЗ. Давайте послухаємо пана Андрія, тому що от в Швеції, де нема карантину, то кожен не так все просто. Якщо в Італії в середньому помирає 700 людей в день, де населення 60 мільйонів, то в Швеції з 10-мільйонним населенням сьогодні померло 100 чоловік. Це приблизно однакові цифри. Проте тут паніки немає, тому що люди довіряють владі. Люди довіряють владі. Оце дуже важлива теза його, яку він кілька разів... Ну, його питали, там, вам не страшно, у вас зараз там сотні вмерлих також. А він каже, а в нас люди довіряють уряду. Кажуть, що все буде гаразд.
Так, в нас поставили рефрижератори, але якоїсь паніки тотальної в країні просто нема. Ми також спілкувалися з Італією, тому що завжди намагаємося дізнатися, як вони там. Це була медсестра з регіону Ломбардії, власне там, де була найбільш пікова ситуація по загиблих і померлих. І давайте послухаємо, що вона каже, яка ситуація в них зараз, і потім ще поговоримо про це. Наймолодший пацієнт, який в нас був, це жінка 77-го року народження. Це я говорю вам про відділ, в якому я працюю. Вмирають різного віку люди. В нас один пацієнт помер 45 років, вмирають люди 60, 70, 80. На жаль, ця хвороба, вона такий має досить непередбачений перебіг і відповідно кожен пацієнт реагує по-своєму. Ну, середній вік, ясна річ, люди старшого віку. Це однозначно. Це однозначно, що люди старшого віку. Але і молоді деякі мають дуже складні симптоми. Ну, ось таке. Це важливо, насправді, те, що ти. Тому що ця інформація, яка йшла з Італії, завжди казала, що там старі люди, пенсіонери, в нас таких вже просто нема, в нас до такого віку не доживають, тому от давайте не будемо там перебільшувати і дуже цього боятися. Зараз дуже багато випадків говорять про те, що хвороба проходить безсимптомно, коли нема ні температури, ні нічого не болить, а потім в результаті вже коли на рентгені або навіть на комп'ютерній томографії показують, що з легенями є проблеми. І про такі випадки і наші лікарі, зокрема, говорили, що там в симптомів людей не було. Тому ну варто бути обережно, нікого не лякаємо. Але от знаєте, там коли наш журналіст Микола Савєлів сказав в студії, що ці люди там відійшли в кращий світ, ця медсестра сказала, що вони в цей світ відходили в страшних муках в лікарні. І ну, розуміти також це треба. Знаєте, треба також бути пильними, бо зараз от є ця думка, що ми вже багато хто перехворів, так? От багато хто себе заспокоїть. Та ми вже перехворіли. У мене там була грипа і так далі, зимою, ускладнення на диханні, я там якось парацетамолом чи іншими ліками вилікувався. Але от зараз довелося мені спілкуватися так неофіційно з львівськими працівниками, наприклад, поліклінік. Зараз багатьох лікарів поліклінік змушують здавати тести, так? Це швидкі тести на антитіла, які показали би, так, ну, принаймні, яким пояснюють, я знову ж таки не медик, що якщо вони і перехворіли раніше, а зараз вже здорові, то в них в крові були б антитіла і ні в кого немає. Ну, тобто тих, хто показує, що вони здорові, антитіл немає. Тобто оця теза про те, що ми давно вже перехворіли в грудні, в січні, ну, скажімо так, вона не підтверджена. І лікарка теж казала, що ці перші тести, які швидкі, вони дуже часто в них дають також негативний результат, а коли роблять цей наступний, який глибинний, який досліджує там щось на іншому рівні вже в легенях, я теж не до кінця в цьому компетентна, але просто передаю її слова. І тоді тест підтверджується, що коронавірус таки є. От, ну теж не знаємо, які тести в нас і що вони там показують. Також ми вчора спілкувалися про те, що коронавірус для України та й для усіх країн це не лише вірус медичного, так би мовити, формулювання. Якщо образно говорити, це і вірус для економіки. Вірус, який нищить економіку усіх країн, десь сильніше, в когось є подушка безпеки України. Знаєте, мені сподобалося один з висловів, я вже не пам'ятаю, хто говорив, що Україні сильно боятися, українській економіці сильно боятися не потрібно, бо ті, хто ходять високо, то їм високо і падати, а той, хто повзе, то там і падати нікуди. Але насправді це жарти жартами, ми ж все розуміємо, що відбувається. Я думаю, що всі вже зараз від простих людей до підприємців малого та великого масштабу відчувають, що за місяць багато чого руйнується, а за другий місяць простою, який зараз є, можливо, багато бізнесів вже і не відновиться, сфери будуть зникати, і ми це також розуміємо. Вчора з нами на скайп-зв'язку був Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України. За часів попереднього президента, так я точно пам'ятаю, що він до 19-го року, але здається, 16-го, з 16-19-го років, боюсь помилитися. От пан Гройсман якраз і говорив, що ми маємо думати, як лікувати не лише хворих на коронавірус, а й як лікувати хвору на коронавірус економіку. Ті підприємства, які сьогодні не мають можливості працювати з тих причин карантину, їх треба підтримати через кредитні ресурси. І я пропоную, я вважаю, що такі ресурси в Україні є, щоб була пропрацьована нульова ставка кредитів для таких підприємств. Я вважаю, що це абсолютно те, що я зараз говорю, це абсолютно реальні механізми, які можливо запроваджувати, але їх треба запроваджувати вчора. Не післязавтра, а вчора. Ну, насправді Володимир Гройсман говорив також про те, що
Що зараз те, що відбувається з економікою, це не дуже добре, і що економіка пішла в таке якесь зниження, і він це бачить от з приходом нової влади. І, звісно, з його позиції колишнього прем'єр-міністра, напевно, це, ну, якби легше говорити, я так думаю. Давайте ще послухаємо Володимира Гірняка, заступника голови облради Львівської, і потім я ще додам. Це, безумовно, дуже добре, що ми мали нову владу, але ця нова влада була наглухо непрофесійна. В чому була проблема попереднього уряду? Я, наприклад, не зрозумів, а що вони пропонують? Аналогічно зараз, от ми обрали новий уряд. А яка програма цього уряду? Ми обрали ще його до кризи, до пандемії. А що ви пропонуєте? А які кроки ви робите? І, як на мене, ми би зараз мали вже почати дискусію, а що буде потім? Бо будуть 100% дуже серйозні зміни. Хто це буде? Це так само вартує обговорювати ці питання. Хто обійме пост прем'єра? Чи лишиться цей прем'єр? Про попередній це Гірняк говорить вже про уряд цієї влади, тому що їх вже було два. Так, ми це теж маємо розуміти. Я, знаєте, слухаючи Гройсмана, просто розумію про те, що в нас загалом проблема оцієї влади, яка не передається до одного уряду, від одного до іншого. Тому що сказати, що ми все робили, в нас було добре, а тепер прийшов наступний уряд і все стало дуже зле, ну, значить, не було настільки добре. І не знаю, чому в нас так є, не заведено, щоб там один прем'єр-міністр не переймав нормально справи в іншого і продовжував їх. Ми ремонтували в дороги, каже Володимир Гройсман. Добре, але наступний прем'єр-міністр і міністр інфраструктури мав би сказати, що ми продовжуємо цю роботу. Ми вже, в нас є оця частина відремонтованих доріг попереднім урядом. І ми їм кажемо дякую. І всі люди це розуміють. Це ж ніяк не впливає, мені здається, на якесь відношення людей. Навіть навпаки, все стає на свої місця. Ми продовжуємо ремонтувати. В нас в освіті ось така ситуація. Ми дійшли в реформі до цього. Наприклад, ми з чимось не погоджуємося. Ми це там скасовуємо, ми починаємо наново. Це теж прийнятно, якщо ми обрали нову владу, нових кабінет міністрів, вони можуть пропонувати свої реформи. Але в нас так не є. В нас приходять наступні, кажуть, все було щось, було незрозуміло що, не було якоїсь системи, все було в кожній галузі запущено, і ми будемо перебудовувати по-іншому, потім їм не вистачає знов часу, можливостей, грошей, і ми стоїмо на місці, на жаль. Хоча, слухаючи, так, вчора програму і Гройсмана, включення Гройсмана, все-таки і Синютка дякував, і гості судді дякували і попередній владі за перший етап медичної реформи, та, що все-таки вона б мала зараз продовжуватися. На жаль, от ми не знаємо, яким чином воно, яким шляхом буде продовжуватися вона зараз. Вже два міністри охорони здоров'я змінилися. В кожного, очевидно, є своє якесь бачення на цю ситуацію. А в нас, як лікарі, ну, мали зарплату медсестри 2,5 тисячі, півставки мінімальної, так і мають. І це, ну, така є, такі реалії в нас. І глобально це велика проблема, тому що справді в Україні до кінця не зрозуміло, хто кінцево відповідальний за те, що відбувається в нашій державі. Тому що на місцях є різні штаби, на місцях є бізнесмени, які допомагають. І влада відверто говорить про те, що мають допомагати бізнесмени. Я, чесно кажучи, от коли слухаю про кількість медичних заходів і засобів в Німеччині, де там є сотні тисяч потенційних ліжкомісць для складних пацієнтів на COVID-19, мені цікаво, чи це меценати все зробили німецькі, чи все-таки держава робить. А держава зараз нас говорить про те, що треба допомагати. Однозначно треба. Але мені здається, що ми як нація, так і наші волонтери і без цього зрозуміють, що потрібно допомагати. А от на кожному кроці повторювати, що ми чекаємо волонтерську допомогу, ну таке. Мені здається, що це ще більше якоїсь такої невпевненості породжує голову. Зараз Україна просто якби мала одну проблему, якби тільки коронавірус, а насправді проблем то багато. Зараз і в Верховній Раді так і обговорюється, і на Коломойські закони, і правки там мають вноситися. І знову ж таки, і кредити від МВФ, і як це все відбувається, і насправді і справа Порошенка. Так, от сьогодні завітали до Тетяни Чорновол. Коротше кажучи, це все зараз якось розхитує ситуацію в Україні, насправді. Ну, складна, справді, ситуація. От як ви вже почали говорити про справу Порошенка, давайте одразу Синютку послухаємо. Депутата Народного від Європейської Солідарності, що він думає про справу Порошенка? Це, насправді, вже виглядає достатньо смішно, коли людина, яка не пройшла на посаду кваліфікаційну комісію голови чи
судді Верховного суду України, вона починає порушувати справи. Це таке, знаєте, як дріб'язкова помста вже звучить. І я думаю, що ця справа розсипеться так само, як і розсипалися всі попередні справи. Просто влада хоче відволікти увагу. Треба шоу, хліба немає. Зараз цікавий, насправді, відбувається, навіть не знаю, симбіоз, якщо так правильно сказати, у парламенті. Адже, якщо говорити про наступне питання, так звані антиколомойські закони, там є два союзника серйозних, які ще там 2 місяці тому було складно уявити. Це Петро Порошенко та його політична сила, та Володимир Зеленський та його політична сила «Слуга народу», які разом приймають ці закони і разом об'єдналися навколо цього моменту. Що буде далі, доволі цікаво, тому що раніше це були антагоністи там найвищого штибу в нашій державі. Угу. Порошенко і Зеленський. А зараз йдуть разом. Хоча не зрозуміло, чи зможуть вони все одно дійти, тому що бачимо, як інші депутати, які не підтримують так звані антиколомойські закони, хитають їх правками, і чи зможе парламент їх ухвалити, також велике питання. З іншого боку, розуміємо, що кредити від Міжнародного валютного фонду Україні також потрібні. Ось що на скайп включені ще один народний депутат від Європейської солідарності, у нас в ефірі говорив Микола Княжицький на цю тему. Якщо цього не відбудеться, буде катастрофа. Зеленський має бути зацікавлений, якщо він хоче зберегти незалежність, і кожен депутат його фракції, прийняти цей закон. Способів юридичних є дуже багато. Буде політична воля Зеленського, більшості «Слуг народу», буде це прийнято. Очевидно, що Європейська солідарність буде за це голосувати. Вже в понеділок очікують позапланове засідання парламенту. Будемо бачити, як будуть розгортатися голосування і обговорення от по цих законодавствах, зокрема. Знаєте, насправді, отак я лірики трошки на сам кінець, можливо, навіть десь я і повторюся. Ми завжди якось, українці, не те, щоб нарікали, ми як виклик сприймали складні часи. У нас і тяжкі 90-ті були революції дві, і ми завжди думали, ну от вже це переживемо, далі буде легше, так? Потім була доволі складна політична осінь, та, яку також сприймали складно, особливо ті люди, які не голосували за нову владу. Вони боялися, що ця влада розхитає країну, і десь таки це відбувається. Так? Процеси стабілізації зараз точно в нас, це точно не про нас, так би мовити. І зараз ми думаємо, ну от пережили осінь, пережили зиму, коли мінявся прем'єр, коли долар там навіть він десь посилився, так? Ніякого дефолту не сталося. Ну можливо, можливо, весна буде кращою. Яке краще? Маємо тепер ще й коронавірус, по кризу. Літо буде краще. Літо, літо. Але, знаєте, ми ж сильні. Ми все переживемо і переможемо. Обов'язково. На цьому і ставимо 3 крапки. Дивіться телеканал НТ, вони завжди тримають руку на пульсі подій, тому що насправді з комендантської години ще наразі нічого не ясно.